Вітаю тебе, моя рідненька ненька Україна. Вітаю вас, хлопці, вітаю вас, дівчатка. Сьогодні понеділок, почти одна година. Була я в центрі, зараз розкажу, де була, що мені дали, що купили. Спочатку, як завжди, квіти стоять. Я зараз я стараюсь їх менше бризкати не кожен день. Бо. Їм вже не жарко зараз, так що раз у три дні. І поливаю раз у неділю. Ой, бачите, яка вже у нас жовта-жовта природа. Але не холодно сьогодні, 17 плюс 17 градусів, вітру немає, ну і сонця нема цілий день. Завтра, вроді, дощ буде. Була я сьогодні, от, знаєте, ходжу я о, у церкву. от Ну, таке поміщення севракунта від моєї церкви. Там трошки так роздають продуктів. Ну, м'ясного не було. Так я її взяла те, що було. Взяла отаку от одну булочку, вона така смачна. Я там одну з'їла з кавою, дуже смачна. Ось такі яблучка взяла. Це голден яблука. Я люблю їх, такі яблука, я їх по, от так пообрізаю, отак. От Шкуру, ну, це з, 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 ті... Зернятка поубираю і в духовку з сахарком. Я люблю такі запечені яблучка. Оце взяла той кокосовий напій. Ну, не знаю, взяла, подивлюся, на кашу чи що. Оце три помідорчика, їх більше не було. Ось два тих, дві деньки, такий шматок кавуна. Ось два ще того кріпу. Оце те, що я взяла. А тоді назад їхала, думаю, заїду, зайду у той в Сіті Маркет у наш. Зайшла, взяла ось собі рая юсто до 29-го воно, три пачки за 3,50. от. Отакий от йогурт взяла собі за євро. І взяла отакі от два. Та, бачите, це те, що, як щось печеш, так оце розігрів і отак от поливати. там Чи булочки, чи пиріжки, чи тортики. Таке. Це на сюші положу. Вони до 24-го року по єврі вони. По єврі. Оцей йогурт євро. Це той абрикос і, і, і малинка. І оце по євро штучка. А це оце три штуки на 3,50. А тоді ще заходила в центрі і взяла оце, бачите, той жадор. -Льор. Це нові духи от жадор. Вони стоять 50 мл 166 євро. Оце взяла такий пробник. Тоді отакий от взяла. Ось такий взяла. Отакий. От Flowerboomb от, і отакий от кліан. Оце те, що взяла. Більш нічого не взяла, других не було. От. Це прийшов журнальчик Ну, Там у нас такий торговельний центр Мюлле. Оце будуть знижки. Із 13 по 17. От, бачите, я манікури собі робила. Такі. Непогані зробила, коротенькі. от. Ну Тут нема нічого такого. Я не буду їхати. Я не буду. Нема, нема тут такого нічого, щоб я ось таке побачила і мені захотілося. Ні. І ціни не такі, що прям зовсім зовсім дешеві. Ні. Тоді я, мені треба було купити оцю штуку, ну я щось її забула взяти. От, бачите, в мене отут ось прорвалося. Тут прорвалося. Ось. І тут я вже замотала тим е, пленочкою, бо розкривалося. У мене є друге нове. Я спробувала, а воно не підходить. Під мій телефон нагрівається оця штука, що у розетку, нагрівається, думаю, та на що воно мені треба? Воно мені ще телефона спали. Не треба. Це треба на, зайти. Ну, я вже спішила на бус, бо в мене якраз 4 хвилини до, до того, як мій бус прийде. От. Надав мою телефонну кампанію. Дейна. Я в Дейна, до них зайти і вони оцей старенький свій взять цю штучку. І вони мені скажуть, який купити і скільки ж стоїть. Ну, я думаю, не дешевий. Я думаю, євро 7-8 Ну, Скільки б не стояла, це ж треба. Бо я на ніч боюся оце включати. Днем я включаю, Днем я включаю, тут поставлю, включу і дивлюся ж за ним. А на ніч ні. Бо інколи інколи, ж я отож, не інколи, а завжди ж я люблю подивитися якісь новини, якісь відоси, допізна. От, і тоді вже в мене телефон розряджається, а я боюся того. На ніч включать його мало, чи вдруг воно чи загориться, чи крен його знає. Може, і нічого. Може, і нічого. А може, чого? Так я оце і, і не роблю цього. от. А завтра в мене ось тут розписання ж є. ось тут, Бачите, завтра ж у нас да? Бачите, 12.9. Завтра у нас той день, що біля поліції. Я піду, сходжу. І тоді ще у половину першої ми. Тут у нас, бачите, з, з 11 а в 11.45 будуть кормити обіди. Ну, Я не піду на обід, бо мені треба десь у половину першої зустрітися з моєю подругою по ділам, по нашим справам. Так що я не, не піду на обід, хоча обіди були дуже смачні Прошлий раз. Був дуже хороший риб'ячий суп я їла, І випічка така хороша свіжа. Ну, Я не вспію, так мені краще, оце, що там будуть давати, получу. Та й піду на, на бус і вийду через три остановки, там, де мене буде моя подруга, теж датися. От-от так. Так що, це такі справи. Квіточки сказала, вам поливаю тільки в неділю. Треба оці жовтенькі пообрізати вже. Бачите, жовтенькі такі пообрізати. Не обривати, а обрізати. А тут такі красиві, ще повно їх красивих таких. От, бачите, такі квіточки мої. От. Ну, а так більше нічого, що я пройшлася по магазинам, щоб сказати, -то. А, сьогодні у нас уф, отой магазин, Second Hand, Уф називається. Сьогодні все по 8 євро. От, ті роки у нас було починалося із 7 євро. Тепер зробили по 8. Я зайшла, ви знаєте, є непогані речі, але мені не треба. Там непогане пальто було. От, ну, але ну, ну, на що мені пальто? Ну, таке полупальто. Як у мене ось є нове? Ось, ось бачите, нове, нове новісіньке. Двічі оділа тільки. І ось нове. Ось не не діла. І ось нове не вділа, Ну, це таке тепле, пухове. ось, Це те, що мені наточка купляла, ще як я там у зиму була, у них в Італії, вона мені купляла, От якщо поїду в Італію, так от в тому жовтому і поїду, красивому. От, так, що Ната мені завжди щось купе. Я люблю той магазин, мій Мірела. Ми підемо в Мірелу, там такі хороші речі і дешеві. Оце пальто жовте вона мені купляла за 14 євро. Ну, бачите, 14 євро нове. Так на що я буду то по 8 там брати старію після когось. Не треба. Ну, подивіться, ще раз: оце таке купила. Матрешки, не кажіть, що я бігаю по, е, тим, по безплаткам і беру собі все. Ходжу. Не скриваю, ходжу, бачите, находила, скільки набрала. Ось. І купляю те, що хочу. Те, що мені до смаку, те й собі купляю. Отак матрешки. А ви там що, щурихи? Голодуєте? Голодуйте, падли далі. У вас вже долар за сто. Нічого, нічого, підождіть. Ще тільки начало. Ще тільки почало. Ну, от так, давайте. І кріп хороший, так обріжу його мелко по і в морозілку. Яблучка люблю в духовці такі зробити. Вони смачні, тоді такі м'якенькі. Та воно поїм. деньки хороші такі. Так що бувайте здорові. Всього вам доброго, всього хорошого. Щоб усе було добре і хорошо. Не болійте. Не, не робіть поганих речей, бо це все воно отражається на нашому організмі. Бувайте здорові, мої рідні. збувай здорова, моя нескорена ненька Україна.